Олег Ляшко, Радикальна партія. Генеральний прокурор Луценко цитував гетьмана Скоропадського. Я хочу процитувати ще одного великого гетьмана Івана Мазепу. «Усе гине там, де володар не готовий кожної хвилини захищати свою країну, як лев, як вовк, як собака». Проблеми Саакашвілі, про які зараз насправді, це не проблеми Саакашвілі, це проблеми України. Це проблеми кожного українця, тому що там, де хаос, там, де беззаконня, там, де безвладдя, це демонстрація для всього світу відсутності країни, відсутності держави, це приниження нашої країни. Звідки виникли ці проблеми? Хто привів сюди цю торпеду Саакашвілі? Влада. Хто дав їм незаконно паспорт замість того, щоб дати добровольцям? Влада. Хто допомагав Саакашвілі боротися проти опонентів влади і президента? Влада. А сьогодні, коли вони не поділили між собою, у них країна в заручниках. Тому я вітаю зусилля правоохоронних органів на розкриття цієї кремлівської консерви. Наша команда одразу, з самого початку, коли він прийшов сюди в Україну, ми сказали, треба не іноземців приводити до України, а треба власним українцям давати можливість реалізувати себе в рідній країні, а не шукати рятівників і пророків за кордонами. Підіть на базари, підіть на вокзали, найдіть молодь українську, яка з дипломами про вищу освіту – торгує, немає можливості реалізувати це в іншій країні, в неврідній країні. Але я зараз хочу звернутися до політиків. До Тимошенко, яка підтримувала прорив Саакашвілі кордону, до колеги шановного Березюка, до інших. Скажіть, будь ласка, дорогі колеги, я сподіваюся, на відміну від Саакашвілі, ви історію України знаєте. Що 100 років тому зубила країна? Через чвари. Яка влада варта того, щоб порушувати український кордон? Чим відрізняються загарбники Саакашвілі від тих загарбників, які на Донбасі захоплювали український кордон? Яка влада варта того, щоб розвалити країну зсередини? Що вас пов'язує із Курченком? Що вас пов'язує із Саакашвілі? Що вас пов'язує з Кремлем? Я вам скажу, що вас пов'язує. Ви говорите за людей, ви не говоріть за людей, бо ви говорите неправду. Ви боретесь за владу. І для вас люди – це витратний матеріал у боротьбі за владу. Для вас Україна – витратний матеріал. Але ви забули одну просту істину. Замість того, щоб сьогодні сконцентрувати всі сили на Східному фронті, на відбитті російської агресії, ви розвалюєте країну зсередини. І ви використовуєте Саакашвілі. Ви готові чорт та лисого використати, і любі гроші, аби прийти до влади, тому що вам байдуже Україна. Для вас на першому плані власні політичні інтереси. Я хочу сказати українцям, не вірте тим, хто говорить, як дбає про народ. У них на першому плані власні інтереси, а не ви, шановні українці.